Про загальнонаціональну хвилину мовчання у Полтаві оголошуватимуть по всьому місту. Таке рішення сьогодні підтримали депутати на сесії міської ради. Йдеться про те, що о 9-й ранку ДСНС та поліція сповіщатимуть населення про хвилину вшанування загиблих на війні. Робитимуть це як завдяки стаціонарній системі оповіщення, так і мобільній, наприклад, із гучномовців на авто. Також у різних комунальних закладах лунатиме звук метронома. Забезпечуватимуть організацію проведення загальнонаціональної хвилини мовчання і підприємці. Нині до міськради вже надійшли листи із погодженнями від торговельних центрів, мереж магазинів та закладів громадського харчування, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Закликаю людей, бо все починається з кожного. Де б вас би не зустріла хвилина пам'яті, я, знаєте, так рекомендую поставити навіть собі таке нагадування на смартфоні. Інколи ти біжиш, чим займаєшся і просто пропускаєш 9:00 в своєму житті фізично, а потім вже бачиш, що це де там пройшло. Нагадування на смартфоні, будильничок, той, який нагадує про те, що де б ти не був, в парку, в сквері, на роботі, почати з себе, зупинятися і побачити, що тоді навколо ті, хто поруч, почнуть зупинятися також.